До вашого відома, друзі, Калгарі, як не дивно, вважається одним із найбільш комфортних місць для життя не лише у Канаді, але й також у світі. Чесно кажучи, я не знаю, які ознаки цього тут присутні. Ну і заради цього, власне, ми це місто і досліджуємо. Стасі, ти що про це думаєш? Наскільки Калгарі може бути одним з найкомфортніших для того, з калюжою? Я не знаю, залежно для кого. Можливо, для канадійців це одне з найкомфортніших місць для життя. Я, як європейка, не звикла до такого життя комфортного ще поки що. Залежно, де жити, чим займатися. Я в цьому не бачу великого комфорту. Транспортна система в місті, окрім машин, публічний транспорт, недорозвинутий. Бомжі ходять по вулицях, роблять, що їм заманеться. Нічого ніхто їм не робить. Страшно іноді ходити ввечері по вулицях, реально страшно. Я думаю, питання полягає в тому, як ти своє життя влаштуєш, та? Так. І для того, аби, скажімо, умовно, в контексті такої класичної Канади, приїжджає емігрант або сім'я емігрантів, що ти маєш можливість собі туди заїхати, влаштуватись на роботу, взяти якісь пару кредитиків і безтурботно собі займатися своєю справою і мати, типу, забезпечені базові умови. Можливо, в цьому контексті воно вважається комфортним. Можливо, але зараз у всій Канаді, особливо в Альберті, тому що сюди багато хто приїжджає, взагалі житлова криза. Багато людей мало житла, житло дорожче є. І покупка житла, і оренда житла. З цим проблеми. Тому вже якісь базові потреби, як, наприклад, житло, виходить, що не всі можуть собі дозволити закрити. Або це просто важко. Так, власне, виглядає історична частина Калгарі. Тобто, бачите, тут навіть є така традиційна забудова кінця 19-го, початку 20-го століття. Такі старі будиночки, вони переплітаються з новою забудовою. І знову ж таки, тут така ціла вуличка, абсолютно пішохідна. Можна собі лише уявити такий, знаєте, частину дикого заходу ніби, так? Такі салони різноманітні, якісь тут ковбої, бари. От, власне, таким чином воно тут зараз виглядає. Ясна річ, коли тепліше, тут людей, мабуть, значно є більше. Власне, зараз, мабуть, час сказати про історію виникнення Калгарі. Це доволі нове місто, йому там трошки більше, ніж 100 років. І тутешні території, коли вони освоювалися, то піонери, так, дослідники, ковбої тодішні, зрештою, рухалися зі сходу. На той момент в Сполучених Штатах Америки розвивався такий феномен, як Дикий Захід. Коли різні шукачі пригод, люди, які хотіли збагатитися, розбійники між собою, там вовтузились і створювали всі ці проблеми, пов'язані зі злочинністю. Канада тоді була домініоном Британської імперії. І управління вирішило, що ми не хочемо мати такого хаосу, який був присутній на Дикому Заході США. Тому перед тим, як посилати на прерії, так, на західні терени тодішньої імперії переселенців, так, людей, якісь ремісників, торговців, мисливців, вони в першу чергу надсилали туди поліцію. Поліція облаштовувала територію, встановлювала певні правила. І лише після цього приходили вже безпосередньо переселенці. Саме тому тутешніх теренах вдалося уникнути цього феномену під назвою «Дикий Захід». І, можливо, навіть це в цьому є закладені основи сучасної Канади, яка є значно спокійнішим так суспільством, ніж американське. Стася, ти говорила, що тут є теж цікава особливість містобудування. Ось ці такі численні переходи між будинками, які тягнуться на кілометри фактично, так? Так, дуже багато висоток, і не тільки висоток, поєднані між собою переходами, які на другому поверсі побудовані. Це зроблено для того, щоб можна було в холодну погоду пересуватися містом, не виходячи на вулицю. Фактично, дуже багато людей, які працюють тут в офісних приміщеннях,
вони спускаються в свій підземний паркінг або в гараж, сідають в машину взимку і їдуть в центр, в гаражі чи в підземному паркінгу, виходять з машини, піднімаються в будинок, можуть ходити між кварталами міста по таких переходах і взагалі не виходити на вулицю. Тому коли тут мінус 40, це дуже зручно. Мінус 40, то так буває? Буває. Цього року в нас був тиждень, коли було мінус 40. Відчувалося навіть один день як мінус 56 через сильний вітер. Ой-ой-ой. Так, але насправді це було тільки один тиждень, потім все прийшло і була нормальна температура, там мінус 5, плюс 3. Так от. До вашого відео ми це відео знімаємо кінець березня, початок квітня. І зараз тут переважно теж мінусова температура ще досі. Так, так, тут довга зима і березень вважається одним з найсніжніших місяців. Отак от. Коли замерзнеш, заходиш собі спокійно всередину, між тими всіма будинками, велетнями, з кварталу в квартал можна пересуватися вже по території всередині. Тобто ми фактично прийшли відразу на станцію трамвайчика, так? Так, чекаємо всередині, бо на вулиці. І цей трамвайчик, наскільки я розумію, він безкоштовний, ти казала. В центрі міста є зона по прямій, він їде кілька зупинок, буквально 4 зупинки, здається, щоб жителі даунтауна і також всі, хто тут працює, могли пересуватися швиденько, то зробили безкоштовний. Отак. Таку безкоштовну зону. І це, мабуть, така якби є одна з ініціатив, аби приваблювати людей жити в місті, в квартирах, що теж може якісно відбитися на житті от урбан-центру. Тому що якщо всі на вечір роз'їжджаються по своїх хатах на околицях, то тут фактично пусто. А так це приваблює сюди життя. Так, да, можливо. Ну, я скажу так, кав'ярні тут працюють до 4-ї, максимум 5-ї години. Заклади теж, ну, є одна вулиця, 17-та авеню, де нічне життя, всюди решта не дуже. Тобто, мені здається, що центр міста тут більше ввечері порожній. Люди також чекають на трамвай всередині, бо реально холодно. О, дивіться, бачите, навіть видно. Показала нам. Ага, а завтра буде плюс один. І я додам, що ми збираємось поїхати в гори, в Rocky Mountains, які буквально тут звідси є менше, ніж 2 години їзди. Так що має бути ще один цікавий день. У зв'язку із тутешнім кліматом в Калгарі дуже багато справ відбуваються indoors. Тобто в закритих приміщеннях, величезні торгові центри, де люди займаються лише своїми побутовими справами, а також дозвіллям та розвагами. І ясна річ, що жоден з торгових центрів не є чимось унікальним. Такі штуки є стандартизовані по цілому світі. Натомість тут я побачив дещо, друзі, дуже-дуже особливе. Зверніть увагу на виставку наших українських писанок. Хто б міг подумати? Ось, ще тут є, бачите, багато різних. І, звичайно, що це нам вказує на те, що присутність українців у Калгарі є доволі значна. Ось «Our people are titans», «Наші люди – титани». Пояснюється ряд історій. Тут також ми бачимо загалом, що таке писанка, пояснення. Вишиваночки продаються, ось. Тому от таким чином бачимо, що інтегрується українська культура в Канаді. Стася, як ти взагалі можеш охарактеризувати присутність української культури в Канаді? Тобто, наскільки воно тут є інтегровано, чи поширено, чи люди знають загалом? Всі люди знають, що таке вареники, пірогі, і всі люди знають, що таке борщ. Або в основному. То канадійці знають. Канадійці, так, так. Я була в шоці, коли ми тільки сюди потрапили, що тут просто в супермаркетах у відділі заморозки можна знайти вареники, голубці, cabbage rolls, їх тут всі дуже люблять. І можна знайти борщ іноді в магазинах. Тобто українська кухня поширена навіть просто як
продукти, які можна купити в магазині тільки так. Тобто тут бачимо дівчинка десь з Азії. Скажімо, якщо там десь є фо, десь є суші, десь є карі, на тому самому рівні таке, що у нас є і борщ, і вареники, і все інше. Так, так. В Калгарі, на жаль, немає багато українських місць, де можна поїсти українську кухню. Але от у нас недавно з'явилася українська кав'ярня, то ми, мабуть, в неї завітаємо. Обов'язково. Отак от. Тобто канадійці, бачите, спеціально створюють кампанії для того, щоб підтримувати Україну. І навіть ось таким креативним доволі методом, так це організація цілого проєкту посеред торгового центру, вони долучаються до нашої спільної справи. Іронічно, я також залишив свій донейшн безпосередньо для них. Вони здивувалися, казали, типу, не треба цього робити, але якби ця вся річ повинна циркулювати, друзі, і це просто ще одна нагода мені вам нагадати, аби ви долучалися до різноманітних ініціатив, ті, які мають сенс для вас, для ваших близьких і, звичайно, що для нашого народу в цілому. Тому продовжуємо в напрямку працювати і рухаємося далі, досліджуючи українську Альберту. Калгарі є доволі таким, знаєте, розлогим містом, яке тягнеться на десятки кілометрів від центру в різні боки. І фактично це така, знаєте, одноповерхова переважно забудова, типова для Північної Америки, яка повністю є пронизана численними автобанами. Тому тут можна їхати півгодини в одному напрямку за швидкістю 100 км на годину, будучи при тому в межах одного міста. І виглядає воно, в принципі, ось десь таким чином. Тобто велика дорога з явами, як дивно. Ось. І бачите, там попереду будиночки, в яких там живуть люди. І тобі треба от щось хочеш купити, виїжджаєш на такий хайвей, автобан великий, до торгового центру. Ну і все. Ось. І от так, друзі, от зараз ми є фактично посеред міста. Собі розуміти і уявити, як тут влаштована інфраструктура, артерії, машини ганяють, от. Ну і звичайно, що пішки тут сильно не походиш. Стася, як ти тут з відстанями справляєшся? Тобі, типу, ок такий формат по пересуванню? Ну, я ще досі не здала іспит, щоб отримати водійські права 5 класу, де я можу сама водити машину. Ага. От я можу водити тільки тоді, коли біля мене сидить досвідчений водій і слідкує, чи я все роблю правильно. Ми зараз переїхали в даунтаун, тому мені до всього не так далеко, що мені потрібно. Якщо мені потрібно кудись далі, то мені треба або дуже багато часу на це тратити, що мені зовсім не подобається, або просити, щоб мене хтось підвіз. Отак. Тут є... Взагалі по центру їздити не проблема. Проблема, коли ти виїжджаєш на трасу, на якій треба їхати 100, і проблема, коли в будні дні там їде ще дуже-дуже багато машин. І це виглядає як якісь гонки. Так. Мені це дуже не подобається. От, тому так, складно, є свої виклики, але до всього, мабуть, звикаєш. Ну ось ми під'їжджаємо до центру, так, ділового центру міста, такий своєрідний даунтаун, така щільна забудова, висотна, як бачите. І це є, в принципі, знову ж таки, теж стандартний компонент більшості північноамериканських міст. Люди живуть на околицях, в своїх приватних домівках і з'їжджаються в центр на роботу чи вирішити якісь ділові справи. Так воно тут все побудовано. От, ну, як то кажуть, і нема на то ради. Але, як на мене, виглядає косметично непогано, вражаючи. Так, коли під'їжджаєш до міста, і там такі будинки велетні ростуть. Дивіться, друзі, що я щойно зауважив. Ось так, між будиночків куполи височіють. І очевидно, що це є наша українська церква. Тут відразу в самому центрі Калгарі. Буквально навпроти від даунтауну. Так, теж, бачите, бомжі сидять. О-о-о-о-о, тут. Там поліція щойно проїжджала, і, як не дивно, в такій нібито соціально забезпечуваній країні, як Канада, теж є дуже багато безхатьків. В попередньому відео про Ванкувер я навіть мав нагоду пройтися таким окремим районом,
де вони всі живуть, де соціальні працівники їм там надають наркотики для того, аби вони собі їх в безпечних умовах вживали. Ну, це було доволі пізнавально, тому обов'язково подивіться відео про Ванкувер не лише заради цієї картини, але заради того, аби побачити, як українська спільнота облаштовується в одному з найбільш комфортних для життя міст у світі. Зовсім далеко біля Калгарі є відомі канадські Rocky Mountains, скелясті гори. Всього лиш навсього за одну годину їзди на захід від міста починаються неймовірні ландшафти. І ми, власне, скориставшись такою чудовою сонячною погодою, вирішили туди проїхатися. Ось, власне, Банф. Це таке класичне альпійське селище, можна сказати. Великий відомий туристичний курорт в Канаді. Який розкинувся під ось такими неймовірними вражаючими горами, на одну із яких ми спробуємо піднятися. Стася, що у нас планується сьогодні? Планується хайкінг. Будемо йти далеко вгору. З поводирем таким. Так. Опа! Давай, Ірин, вказуй нам шлях. Шукай ведмедів. Дорожка така протоптана, як бачите. Люди ходять. Так, щось ми не то робимо. Але краса. Піднімаємося все вище і вище. Ось, друзі, Rocky Mountains перед вами. А там, до речі, це от Банф-містечко. Звичайний побутовий вікенд для канадійців. Пройдеться в гори з песиком, з друзями. Що ж треба для щастя, правда? О, дивіться, тут навіть люди деякі бігають в футболках, там в шортах дядько спереду. От по таких от трейлах на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря. Це мені пригадалося, як ми робили сходження на Чорну гору в зимовий період, ночуючи там зі спорядженням наверх, а потім спускалися. На моєму каналі є це відео. Обов'язково перегляньте, воно там вже, мабуть, 5-6-річної давності, але щось подібне, не в такому масштабі, але в Україні теж можна, в принципі, практикувати. Ви так часто вибираєтесь в гори, в такі походи? Два рази на місяць приблизно. О! Тобто як з Львова в Славську проїхатись, правда? Та навіть мені здається трошки, а може і так само. Ну тут дуже популярний вид відпочинку. А як на літом виглядає все? Так само. Просто під'їжджаєш під гору, йдеш вверх. Але влітку тут ще дуже багато кемпінгів відкрито. Можна собі спланувати, що ти від кемпінгу до кемпінгу мандруєш з великим рюкзаком. Ага. Озера, всі працюють, в деяких озерах можна купатися. Люди на педалбордах приїжджають поплавати або в каної, привозять з собою. Дуже гарно. Обана! Клас! Слухайте, дивіться, друзі, яка краса! Клас! Ну що ж, ми чудово провели час. Таким чином тут проводять дозвілля як канадійці, так і українці, як бачите. По дорозі ми чули неодноразово українську мову і можу лише сказати, що. А тут нічого не треба говорити, просто no comments. Що ти ще додаш? Зараз маємо нагоду прогулятися центральною частиною Банфу, як бачите. Таке стандартне містечко, туристичне, альпійського типу, з неймовірними горами от навколо нього всього. Ходить багато людей, більшість з них є визитери,
цікаво такі місця відвідувати. Банф взагалі є одним із найбільших туристичних курортів не лише Канади, а й всієї Північної Америки. Сподіваюся, тут разу стише приїхати і, можливо, навіть спробувати сноуборд, за яким я дуже скучив і який я залюбки практикую в Україні. До наступного разу, Банф, побачимось! Так от виглядає даунтаун з вікна однієї із квартир, де, власне, наша героїня цієї частини випуску і проживає, яка зараз порається, цікавить гостей. Стася, як воно? Тут тобі жити загалом. Чим ти тут займаєшся? Я працюю з Україною досі. Школа канавка, школа польської мови досі існує. Ми навчаємо студентів. Допомагаємо вивчити польську мову. Крім того, я тут займаюся своїм особистим розвитком і шукаю себе. Ну, можна сказати, я себе вже знайшла. Зараз викладаю йогу, зробила собі сертифікацію вчителя йоги і буду рухатися в напрямку wellness, йога, робота з травмою, психологічними травмами в тому числі. От, то хочу туди рухатися. Тобто, виходить, що ти приїхала в Канаду, але привезла з собою свою роботу і продовжує працювати онлайн. Тобто такий цікавий геоарбітраж виходить. Ти продовжуєш займатися тим самим, чим ти займалася в Україні, але проживаєш в Канаді. Так. Тому Канада дає свої можливості, і я намагаюся їх використовувати. Підтягнула англійську мову, кажу, зробила сертифікацію вчителя йоги тут міжнародно. І, скажімо так, розвиваюся в тому напрямку, до якого мені зараз більше лежить душа. А нові бізнес підтримую і підтримую. Клас. Запускаєш нові речі паралельні. Так. Так що бажаю тобі успіху в нових починаннях, друзі. Так. І крім того, якщо хтось хоче вивчити польську мову, там хтось десь живе в Польщі, чи як це мову наших друзів обов'язково треба знати дуже добре, знайте kanapka.pl.ua – це найкраща онлайн-школа вивчення польської мови для українців. Починала як звичайний викладач, який так хоче працювати на себе, і от виросла. Ось так от. Так, круто! Зараз, друзі, ми приїхали в церкву Святого Девіда, St. David Church of United Church of Canada, як я правильно розумію, тут в Калгарі, для однієї спеціальної події, на яку мене запросили. І, власне, спеціально тобі сюди потрапити, я таким чином адаптував плани своєї подорожі. Ось пан Денис, який, власне, організатор цього заходу. І давайте поспілкуємося, що тут зараз буде відбуватися і чим місцеве спілкування українців займається. Добрий день. Добрий радий день. Вас бачити. Дуже раді. Що тут зараз буде? Буде храм. Ну. Ми вже у храмі. Ми вже в храмі, так. Да. Буде тут презентація. Я кличу по-українському, бо то вже я другий корінь. Але, будь ласка. Але ми будемо трошки спілкуватися за Україну, за наших, за нашу роботу. Угу. А яку роботу? Я так розумію, що ви здійснюєте багато таких ініціатив, фундацій і підтримуєте Україну звідси, з Калгарі безпосередньо. Не Калгарі, від Едмонтона. З Едмонтона, так, окей. А і наша місія така, що ми робили у Мексиці, строїли дім сироти, реабілітації, дім для жінок. Таке все робимо в Україні. Ми маємо, в Мексиці робили. І тепер в Україні це перейшло. Маємо 14 дім сироти на захід України, що помагаємо, там генератори купуємо, покупали, всілячно ми. Тобто у вас є благодійна організація загального масштабу, і ви займалися підтримкою ініціатив в Мексиці. Зараз, з очевидних причин, також займаєтеся такими речами в Україні. Але ви спілкуєтеся українською, я розумію, що вас з Україною, крім того, ще дещо зв'язує, так? Да, ми усілячно, ми багато обладнання для
лікарні присилали. Я такий чоловік, як коннектор, і організую. І ця допомога приходить, бо то наша область хотіла всі обленіни десь післати, а ми зізнакомили і могли скласти, покласти на самоліт і післати до України. Адресну допомогу організувати таким чином. Але до чого я веду, що ви маєте українське коріння, правильно розумію? Правильно. Баба, дідо прийшли до Канади. Розкажіть трошки, як це відбулося. Тобто ваші бабця, дідо, так. В якому році? Це в довоєнний період? 1896 року. Друга імігранція у той час була. Я ще раз. 1896 рік, так, тобто так. Кінець 19 століття. Так, так, так. 130 років назад. Звідки? Від навколиця Чернівці. З Буковини? З Буковини, маленьке село. Тобто тоді це була Австрійська імперія, так, в даній території, і люди, власне, виїжджали, і це є приклад того, як українці освоювали ось тут прерії в Альберті того часу. Так, так. Гідо прийшов і землю, дерево рубав, там коренями у селях то кишка робота була, але землю утворили і добрі великі господарі. Я маю два брати, що дуже великі господарі, багато землю мають. Наш п'ятеро хлопці, другі мають фірми, я маю фірму. Але я люблю йти у допомогу і я багато переїхав у світ. Я був в Руанда, в Нікарагуа, в Румунії, усюди, там у Танзанія. Кенія. Я теж мандрівник. Я відвідав більше ніж 130 країн світу. Я так чув. І був у тих всіх. Та. А що ви там робили в цих країнах? Така допомога. Допомога. Тобто це благодійні ініціативи всі. Від вашої церкви? Від нашої допомоги. Від вашої NGO, типу ці. Так, NGO, так. І, але ми робимо найбільшу роботу через церкву, бо то корупції нема, там чисто, легко робити. Люди доглядають один другого. Звичайно. І так. Супер. Ну що ж, давайте тоді вже пересуваємося на наш захід безпосередньо. І нехай це буде гарна подія, яка ознайомить відвідувачів з Україною. І я так розумію, нехай це буде успішна fundraising campaign для того, аби далі продовжити цю підтримку. То все допомагає. Ми багато робимо там у MPT лікарні у Львів. Там дуже трудно. Але ми маємо від Англії пересилають крісла, скутери для цих хлопців, що не мають ноги. Друге, я купив руку одного, ногу другого. І то наша місія так хороша складати для таке. І там біблія школа також. Всі студенти мусять в суботу йти, дадим серети, бавитися з ним, учити їх, показують, як робити мафінс, і селячу їх учуть. І дуже ті діти сподобають, бо вони самі там у дім серети, там дивлячи на скину. Звичайно, що. А то... Супер. І таке. Дуже дякую за вашу роботу. Дуже і дякую. І працюємо далі. Дуже раді вас бачити. І... Честь для мене сидіти та насправити. А це, до речі, Брюс. Брюс, say hello to my readers. Here you go, the mic. All right. І... Я вам просто розкажу перед історією цього заходу. Ми з Брюсом познайомилися у Львові, зустрілися, і знаючи, що я буду в Канаді, Брюс мене на цей захід запросив. So, Bruce, thanks a lot for coming. What's your message to Ukrainians? Well, yeah, keep going. You have a beautiful country, and we're here in Calgary with you. You have friends everywhere, so just glad to be able to say hello and wish you all well. Thank you. Так, ми бачимо, тим часом там вже іде репетиція певна, люди наповнюються, потихеньку приходять. Ось наш donation box стоїть, і тут такий, бачите, benefit concert, написано, хто буде виступати, і навіть Орест є, like guest speaker. Thank you very much. It's a big honor to be here, and this actually happened very unexpectedly. And it's really impressive to see how the community, like pretty far away from Ukraine, still like already after the 2 years of the full-scale invasion continues to support our country. For many of you, understand it's an integral part of your extended family or some of your grandparents came here, but also huge honor for those people who just feel it's a right to stay with Ukraine, because we are actually serving now as the shield of the free world in the east of Europe. So. Лекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів.
Слухай, Стася, круто, правда, що такі люди так далеко від України і вражу вболівають за Україну більше, ніж багато хто вдома. Це правда, тут люди дуже добродушні і, ну, багато хто має сім'ю, ну, далеку родину або просто коріння українські, і вони якби дуже так щиро до того ставляться, дуже з такою якоюсь пам'яттю родовою, не знаю, дуже, так. То Канада. Канада. По Канада. На рахунок українських спільнот, типу, умовно, до початку повномасштабного вторгнення, ну, найбільше було в Росії, десь приблизно 4 мільйони українців. Далі в нас зараз в Польщі, я думаю, 2 мільйони. І в Канаді, думаю, до 2 десь теж має дотягнути.